Добрий ранок, в ефірі «Столичні новини». Незаконно утримуваний в Росії 20-річний український політв'язень Павло Гриб перебуває на межі життя і смерті. Він потребує негайної операції на серці. Про це повідомила український омбудсмен Людмила Денісова у Фейсбуці. Лікарі діагностували в хлопця цілу низку серйозних хвороб. При цьому, за її словами, в СІЗО у Ростовській області, де утримують українського бранця, недооцінюють його критичний стан, ігнорують наявність важких захворювань та не забезпечують повноцінним лікуванням. Денісова звернулася до очільників Міжнародного комітету Червоного Хреста, Комітету проти катувань ООН та Комісара Ради Європи із прав людини, аби ті посприяли отриманню Павлом Грибом негайної медичної допомоги. Нагадаємо, російські слідчі звинувачують юнака в нібито підготовці теракту на шкільній лінійці в Сочі. У Гриба тяжке вроджене захворювання, портальна гіпертензія, йому необхідне щоденне специфічне лікування. Крім того, хлопець практично осліп і в нього погіршилася пам'ять. До війни з Росією на Донбасі. Там минулої доби ситуація почала загострюватися. Проросійські бойовики тричі відкривали вогонь із забороненого Мінськими угодами озброєння. Зокрема, гатили з 82-міліметрових мінометів в районі Кримського, Катеринівки та хутора Вільний. Крім того, застосували гранатомети, великокаліберні кулемети і стрілецьку зброю. Загалом режим тиші окупанти вчора порушили 8 разів. Втрат в українському війську немає. Сьогодні, станом на 7 ранку, штаб об'єднаних сил не зафіксував жодного ворожого обстрілу. Переселенці з Донбасу зможуть проголосувати на президентських виборах на будь-якій дільниці. Для зміни місця голосування внутрішньо переміщені особи мають завчасно звернутися до органу ведення державного реєстру із заявою та паспортом, де має бути зазначена реєстрація на окупованій території, або ж виборець повинен надати довідку внутрішньо переміщеної особи. Тобто цього є достатньо для того, щоб тимчасово змінити місце голосування. Це разова дія. Тобто на один раз, на 31 березня 2019 року, цю громадянку, яка має статус внутрішньо переміщеної особи, буде виключено зі списків виборців в Луганську на окупованій території і включено за тією адресою для голосування, яка є їй найбільш зручна. А Центральна виборча комісія у вівторок зареєструвала ще одного кандидата на пост президента України. Ним став Сергій Тарута, член партії «Основа». Загалом є вже 23 зареєстрованих кандидати. Прийом заявок триватиме до 8 лютого. Також президент Петро Порошенко заявив, що збирається на другий строк. Про це він сказав напередодні на форумі «Від Крут до Брюсселя». «Ми йдемо своїм шляхом». Головним аргументом такого рішення Петро Порошенко назвав намір завершити розпочати, цитую, «щоб над міцним фундаментом, який ми заклали за 5 років, звести добротні стіни та надійний дах». Глава держави попросив у виборців мандат, щоб гарантувати незворотність європейської і євроатлантичної інтеграції та української незалежності загалом. Зокрема, Петро Порошенко пообіцяв, що в 2024 році Україна подасть заявку на членство в ЄС та почне виконувати план дій щодо членства в НАТО. До цих найпотужніших організацій ми вступимо як країна-регіональний лідер, як країна, яка вже суттєво посилила східний фланг Альянсу, як країна, яка захистила від російської навали не лише себе, а всю європейську цивілізацію. Столицю накрили тумани, видимість становить до 200-500 метрів. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. Температура повітря протягом дня буде плюсова, прогріється до 2-4 вище нуля. Крім того, прогнозують невеликий дощ, а на дорогах місцями ожеледицю. Управління із питань цивільного захисту КМДА просить киян за кермом знизити швидкість руху, увімкнути протитуманні фари разом з ближнім світлом, тримати безпечну дистанцію з іншими автівками та уникати різких маневрів на дорозі. І через негоди в 4 областях України можливі затримки доставки кореспонденції. Про це напередодні повідомили в Укрпошті. Зокрема, більше часу на доставку відправлень може знадобитися в Луганській, Одеській, Чернігівській та Чернівецькій областях, йдеться у повідомленні.
Серйозна потрійна ДТП сталося ввечері на вулиці Леся Курбаса, повідомляє «Київоперативний». Попередньо відомо, що водій легковика на повному ходу в'їхав у хвіст затору, протаранивши мікроавтобус. У винуватці аварії зламана нога. Під час зіткнення спрацювали подушки безпеки, однак замість пасків безпеки водій користувався заглушками. До того ж, свідку аварії водій зізнався, що був нетверезий. Підлітків-чеченців, які жорстоко побили чоловіка в суботу у центрі столиці, знайшли активісти. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук куратор Сі-14 Сергій Мазур. Хлопці розповіли свою версію того, що відбулося. За їхніми словами, чоловік перший почав принижувати та розпускати руки, ще й погрожував пістолетом. Недовго думаючи, неповнолітні повалили його на землю і почали гамселити. Підлітки запевняють, що більше таких інцидентів не буде. Да, я понимаю, толпой было неправильно, но он напал на нашего брата мелкого. Мелкому 12 лет, а мужикам лет было по 35. Короче, после того, как мы его загасили, просто ушли. Больше такого не повторится, если какие-то лишние движения, мы будем стараться обходить их. Розумне відеоспостереження, онлайн-моніторинг за підземними комунікаціями, новації у сфері паркування. У столиці стартував форум «Бізнес для розумних міст», на якому презентують технологічні новинки. Своїм досвідом поділились як представники мегаполісів, так і невеличких містечок. Про впровадження системи Smart City розповів мер Барселони, а про проекти з туризму і спорту – Тернопіль. Столиця поділилась програмами, які запрацюють найближчим часом. В сфере транспорта мы сейчас работаем над большими проектами по ITS. Мы хотим сделать интеллектуальную систему светофоров в городе, которая позволила бы разгрузить город от пробок, которые сегодня существуют. Также сейчас проходит и парковочная реформа. Уже к концу, к середине лета, я бы сказал, у нас будет запущена полностью парковочная инспекция с системою, яка дозволить городу моніторити загрузку. «Київводоканал» напередодні ввечері повідомив, що працює над ліквідацією пошкоджень на мережі холодного водопостачання у низці будинків. Юрій Орловський розкаже докладніше наживо. Юро, вітаю. Тож, де ти зараз і що тобі вдалося дізнатися, коли обіцяють відновити постачання води? Вітаю, Сашо. Зараз перебуваємо на вулиці Булаховського, де до цього 12 будинків залишилися без холодної води. Вчора комунальники тут працювали, нам повідомили про це місцеві жителі. І зараз ми перебуваємо саме біля 24-го будинку на вулиці Академії Булаховського. Нам показали, де саме проводились роботи. Як бачимо, зараз дорога залатана, тобто холодна вода у людей вже повинна бути. Окрім цього, мали в понад 40 будинків проводити такі роботи, аби повернути киянам холодну воду. А саме на вулицях Бочука, Каневський, Залізнодорожній та саме Булахівського. Тож комунальники, як бачимо, працюють справно. Саша. Дякую тобі, Юро. Юрій Орловський був на зв'язку зі студією про ліквідацію пошкоджень мереж на вулиці Булаховського. Там уже відновили постачання холодної води для 12 будинків. Нові турнікети на станції Площа Льва Толстого ще не запрацювали. Для пасажирів у метрополітені пояснили, нині триває налагодження обладнання і його програмування. Поки всі необхідні роботи не виконають, систему не запустять. Завершити підготовку до запуску планують цього тижня. Спочатку скористатись турнікетами можна буде лише за допомогою банківського пластику. Згодом можна буде пройти, скориставшись карткою єдиного електронного квитка і зеленою карткою підземки. За минулий рік київським метро скористались майже півмільярда разів. Про це повідомила прес-служба підземки. Найпопулярнішою традиційно залишається червона лінія метрополітену. Нею користувалися 204,5 мільйони разів. Найбільш завантаженою на цій гілці виявилась станція Лісова із майже 21 мільйоном поїздок. На синій гілці максимальний пасажиропотік торік був на станції Мінська. Нею скористалися 17 мільйонів жителів столиці. А на зеленій гілці найбільш популярною станцією стали Позняки із 14,5 мільйонами пасажирів.
І на цьому в мене все. Наступний інформаційний випуск не пропустіть об 11:00, а вже за кілька хвилин ранок у Мегаполісі.